Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо у нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Всіх з добрим утром. Ми опять на своєму старому місці, тільки що заправився. Получається, дивіться, пробіг мій вчорашній 212 кілометрів. Проїхав я. А общий у мене 157 тисяч 18. Коротше, вийшло у мене 19 літрів вийшло. Ну, грубо говоря, по 10 літрів на сотню. Так, на часах у нас вже 8.22 і ми потихоньку будемо починати роботу. Всім приємного, удачного робочого дня і дивіться мої відосики. Ми знаходимося на Подолі. Коротше, робота моя сьогодні почалася з центра. Ну, слава Богу, закази так бросали. Висадив заказик десь на Дімеївку, з Дімеївки опять центр. Зараз, коротше, приїхав на Подолі, стою. Таке, коврики трохи повитрушував, да. Умився, а то вже аж щось таке припарює. Трохи дощ був ішов містами. Щось таке, пара погода. Ну, вроді би так, понеділок з утра, звісно, насипав, слава Богу. Супер. Будемо надіятися, що цілий день буде такий хороший, на позитиві. Але я думаю, з Подола мені треба, мабуть, десь на Виноградар переїжджати, бо тут 11 часов дня. Я сумніваюся, що це разве що на удачу. Один із 100, що може бути случаїв, що я можу з Подола уїхати. Зараз вже всі как би на Подол поприїжджали, всі сидять на роботах. Фух, ох і жара. Ще так стою зараз, не вітерця, нема нічого. І вікна пооткривати, і дихати нема чим. Мабуть, буде дощ, бо пари конкретно. Ой, так що такі от діла, друзі. Так що робота сьогодні з понеділка мене порадувала з утреця. Київ вообще десь до 9:30 вообще все красне було. Що біля центра, що окраїни. А зараз зайшов на Болтік. Дивлюся, там трошечки біля Троєщини. Чуть-чуть. Все. Карта чиста. Заказом 0. По уклону у мене стоїть радіус по ефірі. Показує, є закази чи немає. 10 кілометрів. 0. Ну, коротше, якось так. Так що сидимо, ждемо заказа, а там буде видно. Опять я, коротше, попав в центр. Тож був на Подолі, нужда трошки придавила. Думаю, поїду в направлінні Виноградаря. І якраз їхав по Скляренка і прийшов мені заказ на Малевичі сюди. Коротше, між возле метро Либідська. Зараз стоїмо, якраз включив уклона ще, бо все іменно болт. Сьогодні уклон щось взагалі не працює. Один тільки болт насипає і все, уклон мовчить. Не знаю, що з ним случилося, але щось уклон працювати взагалі не хоче. Тишина. На часах у нас рівно 12 часов. Стоїмо, ждемо заказу. Зараз я знаходжусь на отрядному, в частному секторі. Наверное, минут 45 постояв под домом. А то сделал був заказ. Короче, перекусив. И думаю, поїду додому. Наверное, часа с 3 дома я був. Вот. И це, короче, сделав первый заказ по уклону. Приїхав на отрадный. На часах у нас уже 7:30. Щось погодка у нас спортилась, таке позатягувало, вітер піднявся. Мабуть, буде дощ. А якщо буде дощ, то буде що? Правильно, буде робота. Так що, коротше, поки сидимо, ждемо заказу. Будемо надіятися, що щось, що-то вистрільне тут. Так, сам по собі отрадний роботи, вроді би, неплохо. Провіримо, скільки тут постою. Зараз 7:30. Ждемо заказика. Короче, із заказами, друзі, не очень. Считаю, я якраз вийшов десь начало 6-го.
І я це тільки зробив один заказ. Ще досі так я стою на отрадном. Грубо говоря, за 2 часа зробив тільки один заказ. З утра, звісно, було повеселіє робота. До обіду сипала закази. От, але на вечір щось. Чи може в такий район я попав сюди на вечір, що воно не тут. Не знаю. Напишіть в коментарях. Якщо вдруг хтось теж вечором оце виїжджав, що у вас по роботі, як сипало закази чи ні. Бо в мене поки що голяк. Один заказ десь, наверное, з полчаса назад був. Тільки прийшов і зразу, ну, клієнт відмінив по болту. Ну, мені як би плюс, зразу в мене рейтинг піднявся, якщо клієнт робить відказ. Піднімається мій коефіцієнт. От. Так що, коротше, поки сидимо-ждемо. Вже пів восьмого, а в нас тишина. От такий от вечірній понеділок виходить. По сравненню з утром. Ну нічого. Будемо надіятися, що там уже вхочу. Десь буду кататися. Ще в нас время трохи є до комендантського времени, часу. Я думаю, що то прийде. 2 часа просидіть, звісно, за одного заказу, це, блін. Це уровень. Я вам серйозно говорю. Ну нічого, не будемо розстраюватися. Ось цього нічого не поміняється. Будемо надіятися, що скоро буде заказний. А якщо він і буде, я вам зразу вийду в ефір і скажу. Так що не переключайтесь, дивіться до кінця. Так, доброї ночі вам ще раз. У нас на сьогодні робота закінчена. Якраз, можна так сказати, тютінька в тютіньку. Якраз себе по своїй вулиці. За 300 метрів поверніть праворуч. І так, коротше, якраз, виходить, привіз на свою вулицю. Тільки трошки далі, зараз назад вернемося. На часах у нас вже без 15.11. І так, коротше, підведя вечірньої роботи. Читаю, я тоді на отрадному простояв, в общем, времени взяти, що з дому виїхав. Я з дому виїхав минут 40, простояв під домом, і на отрадному півтора часа. Думаю, не буду стояти, вже дивлюся, як би центр кипить. Думаю, чорт з ним, там подамся, хай там тих 10 плюс-мінус кілометрів. От. Їду, коротше, прилітає мені заказ. Заказ прилітає мені на цю, на Троєщину, да. Взяв баришню, відвіз я на Троєщину. І практично зразу мені з Троєщини прилітає на Пущу Водицю. В Пущі Водиці я минут 10 постояв, тишина. Думаю, не буду нічого ловити, придваріловки там були на 10 вечора, на Оболонь. Ну, смисл. Не бачу смисла. От. Я, коротше, з Пущі подався на Лавину. З Лавини взяв я на Коцюбинку. От, потім з Коцюбинки доїхав на заправочку Оку, там, де поворот на Булаховського. Оттуда взяв на Петропавловську Борщаговку. І з Петропавловської Борщаговки взяв оце до себе. На свою Борщаговку. Коротше, під вечір трошки помотався. Ну, тарифи, я вам скажу, взагалі копеєчні. Несмотря на те, що вже время під 11 часов, в ефірі тарифи ні о чому. Серйозно. Щоднем. Ой, коротше, якось так. Так що їдемо, будемо віддихати, а завтра буде день. Будемо по-новому.